хочу ливером! И не вижу, не вижу! Ее. Да! Да, Рома! Перші вибухи, потемніло, почали це, стіни падати. Для того, щоб зайти в зиму, потрібно відновити будівельні конструкції, дах, тому що, щоб не заморозити зимою. А це надважливі проекти, ну, це довготривалі і важливі, що першочергово ставить перед собою компанія.
Пошкодження практично всього обладнання. Станція вперше в своїй історії від введення в експлуатацію зупинила виробництво електроенергії повністю. Зруйновано практично 80% обладнання енергоблоків, масштабні розрушення як електричного обладнання, так і турбінного обладнання. І дане обладнання вже не випускається ніякими заводами на території України, тим більше, що більшість обладнання ще СССР виготовлена. І тому на даний час всіма можливими і неможливими способами шукаються або замінники, або... Відбудова займе тривалий час, але мати впевненість в завтрашньому дні, що не повториться дана ситуація, це, напевно, найважливіше, що може бути на даний момент, що для нас важливо, як для енергетиків, на майбутнє. І для цього колективу вахти, яка в незалежності від ракетних обстрілів, тобто від повітряних тривог, не покидає робочі місця. Точніше б'ють. Таке враження, що вони знають, куди б'ють. Вони не б'ють будь-куди, вони точно знають, куди вони б'ють. І що треба для кращого захисту на вашу будь-яку? Більше ППО. Не буде ППО, це не буде нічого. Так дуже багато пропускають і дуже багато прилітає до нас. Точно вже були підготовлені, що зараз буде. Настрій, можна сказати, позитивний. А що тут? Нема що. Треба працювати, тому що нам треба відновлювати все, що тут нам наруйнували. А падати духом – це саме легше, впасти духом. Треба бути на позитиві. Just go. It's rather to ask for forgiveness and yeah.